Це прям must have, це топ. Must Subject status stable. Dagger still stuck in the sheath. Inspection 481 complete. Requesting a higher power outlay for the isolation chamber to prevent any further outages. What's that? Secure me, breach. Secure me, breach. Один награно тільки в PUBG і все. Там у мене 200 тисячі годин. А так. Я в шокі, що ця гра безкоштовна, чесно. Жесть. О, танкіст, я понял. Графон тут, конечно, постарались над монстрами. Я в шоке. Охренеть. GSR запомнив. Зараз я тут умру разів з 29. Це в нього вважається за голову, правильно? Без варіантів, мені здається. Камон. Слова знаю, пісню знаю, виконавця не знаю. О, пап. Оце моє. Пап, це моє. Диви, це чисто PUBG. Погнали. Ні, це навіть Fortnite. У мене перс більше під Fortnite і глайдер. І погнали. Сюда. Та ти що, це PUBG, сорі. Звісно, ну це... А мені, наверное, треба було кудись долетіти, да, на ньому? Опа. Ого. Навіть з плюхи не вмер. А, мені AMD-шка не підходить, власне, через... Ой-ой-ой. Коротше, суть в тому, що в мене ніколи ПК не виключається, поняв? Просто... Йому що, ногу відірвало? Йому ногу відірвало? Антон Синичка, а когда выйдет на телефон? Бро, честно, не знаю. Не знаю, не можу ничего сказать. Ему вроде ногу оторвало, вы бачили? Вы серьезно? Тихо. Им відриває кінцівки. Його зараз можна бити, що це таке? Потніша я пішла, да? Що ви, нуби? Таракани, блядські. Чисто як додіков розвалив. Серединні автобуса лут, пізно побачив. Блядський автобус, подожди. Звичайно, спіно.
Идеть нахер. Собака. Давай, до свидания. Найс. Сюда. Что за Energy Link? Не, что вы, додики, думаете, я вас кину? Черепашка якась. Собаки. Надо ж уровень качать, правильно, хули? Промазал. Ты что такой агрессивный, дурак, чи что? Промазал, у меня и так стрел немає, ну за что? О, у меня 15 стрел еще есть, нормально. Нема резона, понял, зря стрелу потратив. Так, окей. Ой, пока так. Будинок побудуй. Та щас. Щас я, блін, вона затягує нереально. Як можна будувати будинок, коли тут отаке? Це жесть. Мені хочеться всіх нахер пер... Що? Охренеть. Шок. Боже. Це жесть просто. Що, мені треба дерево, да, на нього тепер, чи що? Чи це вже все? Я не поняв. Будь тут. О, найс. Дякую, Тен. Що це таке, лодка? Пливий корабль, пливий. Що це таке? Це ж стіна, правильно. Стіну нам треба. Раз, два. Що таке, нема дерева? А за що? Так, синхронізувати. А я ж синхронізував, все окей, пожалуйста, не хочу. У мене все чітко в цьому плані. Погнали. Тен, я побачив, дякую.